На українському Донбасі кремлівські окупанти мінують території довкола своїх шансів та активно копають землю уперед, ближче до позиції українських військових. На Приазов'ї загарбники так виходить, що геть не зважають на угоди про перемир'я і нині активно використовують час задля укріплення і перегрупування сил. Наші оборонці твердять, московити займають вигідніші висоти і все скидається на те, що готуються до нової активної фази пекельної війни. З передової, що на узбережжі Азова, репортаж Руслана Ярмолюка. Прийшов воєнкомат, сказав, що чому не визивають. Хлопці між собою називають його дідом, хоча Миколі всього 44. На фронті він з 2015 року, потім демобілізувався, а 2018 повернувся на фронт. Останній контракт підписав на рік. Каже, попри те, що у тилу, вже не згадують про війну, тут у полях вона триває кожного дня. Надо буду остануся. Тут війна є. А буквально там пів кілометра, видно, здається, що її немає. На фронті вікова межа зникає, тим паче, коли воюєш кілька років пліч-опліч. Їси з одного казанка і п'єш з однієї кварти. Війна усіх зрівнює, але й об'єднує довкола спільного ворога – Росії. З 2014 року я ще виходив з Криму. Да, і виходить тут, ну, кожну ротацію ми тут. Мені надоело, це моя країна, це моя земля. Я люблю свою страну, ну, неважно на того, що відбувається в ній, да. Спочатку треба уничтожити внешнього ворога, а потім вже розправлятися зі своїм внутрішнім. За ворогом наші бійці спостерігають у трубу розвідника, і хоча перемир'я і нібито не стріляють, військові з укриттів не висовуються, бо не ймуть віри окупантам і всеосяжному перемир'ю. Ворог ночами активно мінує територію довкола своїх укріплень, дистанційно розкидає заборонені міжнародними конвенціями протипіхотні міни ПОМ-2. Вилітають вони от десь в часа в 3 ночі. Работает, ну, сопредельно, то есть вылетела, она падает, ее слышно, как она раскрывается, эта помка, то есть выстрел глухой с тубуса, она выходит, падает, и у нее идет щелчок, когда она встает на лапы. То есть она раскидывает, стоит самоликвидатор примерно на 6 часов, и под утро она начинает уже разрываться. По всій лінії фронту на Приазові у повітрі висить напруга. За 2 тижні режиму тиші ворог наблизився до наших укріплень. Попри заборону проводити фортифікаційні роботи, на тому боці копають і будують нову лінію оборони. Просто на очах у наших ошелешених бійців. Після припинення вогню з нашої сторони, ну і з їхньої сторони по мінським договоренностям, активність їхня почалась з аеророзвідки і в інженерних фортифікаційних спорудженнях. Да, вони починають активно восстанавливатися і позиції, плюс свої старі позиції вони покидають і починають наращувати темп в нових обладнаннях з своїх вогневих позиціях. На деяких ділянках Приазов'я висоти вже зайняті ворогом під час перемир'я. Поки заборона на відкриття вогню, бійці спостерігають за окупантом і чистять зброю. Вона старша за більшість вояків, тож потребує постійної уваги. Мені 24, зброї вже 51. Треба чистити, ухажувати. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Олександр Лубок, Спецкор, 2+2.